У Таїланді за королем Адульядетом сумують навіть слони. Погоничі привели до палацу, де лежить тіло монарха, 11 тварин. Щоб дістатися Бангкока, слони здолали майже 100 кілометрів. Убрані в жалобні чорнозолоті попони, вони на кілька хвилин застигли біля споруди. Подивитися на прощання зібралися і прості люди, вони теж у чорному. Одяг цього кольору слід носити, поки монарха не кремують. Церемонію проведуть наступного року. Доти в країні триватиме жалоба. Король Таїланду помер у середині жовтня. Анастасія Синьоговська, новини на Першому.